Колона спецтехніки рушила з Ужгорода, коли ще не світало. У повній бойовій готовності поліцейські області поїхали на навчання за командою «Тривога». Їхали через усе Закарпаття у розгорнутий бойовий табір, аби посилено відпрацювати тактичні навички. Були здійснені відповідний марш бойовою технікою. На місці розташування було розгорнуто польовий табір. До зазначених навчань були залучені, крім територіальних відділів, їх керівників, спецпідрозділи поліції, рота поліції особливого призначення. З усім особовим складом, який залучений був, було проведено відповідні заняття, тактичні навчання, а також по всім відповідним критеріям були прийняті заліки. Взяли участь у навчаннях поліцейські з усіх відділів, вдосконалювати свої навики в екстремальних ситуаціях. Крім того, склали заліки фізичної підготовки та із стрільб. Два дня поліція навчалася в умовах, максимально наближених до реальних. Моделювали різноманітні ситуації, які можуть трапитись у реальному житті. А на завершення підбили підсумки. Поліція Закарпатської області надалі буде удосконалювати свої практичні навички, оскільки завдання основне – це захист прав і свобод громадян України. Такі навчання поліцейські проводять систематично, а все для того, аби вдосконалити свої навики дій у різноманітних життєвих ситуаціях.